Привіт, друже. На зв'язку Ростислав Романів, спікер, комунікатор, підприємець. Сьогодні хочу влучно з тобою зараз підібрати тему. Тему я взяв для огляду, яка досить актуальна, тому що багато людей дивляться зараз на успіхи інфопідприємців в СНД, також підприємців з Європи, які займаються інфопродажами. Також в Україні вже процвітають такі паростки, які приносять великі результати, користь суспільству і отримують за це винагороду. І є маленькі інфопідприємці, які починають продавати свою інформацію. Я зараз слідкую за ними, спостерігаю і бачу, що більшість з них починають переходити у пірамідні структури. Тобто ті структури, де вони можуть залучати людей і отримувати з них комісійні, відповідно, такі своєрідні бульбашки, які лопають. Тобто вони приходять туди з цілі для того, щоб зробити швидкі гроші. Чому це саме так? Я бачу саме три причини, чому це так робиться. Оскільки люди, які займаються інфобізнесом, вони, в принципі, готові поширювати інформацію про себе. Вони завжди готові ділитися чимось цінним, на їх погляд, і легко це робити. Їм легко записати відеоролик, як я це роблю. Їм легко поспілкуватися з людиною, передати ту інформацію в комунікативному рівні, оскільки вони вже не раз спілкувалися, передавали щось цінне, продавали свої продукти. Вони також дивляться на те, от саме третій пункт, що їхні продукти не так швидко приносять гроші, як піраміди, як хайпи. Тому, друже, якщо ти вирішив продавати інформацію, будь готовий до того, що інформація буде не така популярна зразу. Тобто ти зразу не зможеш продавати на великі суми. І до того треба бути готовим. Немає значення, що ти випускаєш, чи власну книгу, чи власне якийсь відеопродукт, чи, можливо, якийсь курс, який ти будеш проводити в онлайн-режимі. Це все має пройти поступово. Просто терпіння інфопідприємців, які в Україні пробують просувати себе, як бренд, їхній терпець лопає. І лопає він не тому, що вони слабкі, тому що просто їм потрібні гроші, а гроші до них не приходять. Тому старайся зразу, якщо ти займаєшся інфопідприємництвом, якщо ти будеш продавати якусь інформацію, а в більшості тренд зараз на це направлений, ділися цінним, максимально націлься зразу на те, щоб продавати продукти. Тому що одна з моїх помилок, які я робив ще раніше, це те, що я не знав, як нащупати, як передавати саме цінний контент. Після того, як я почав проходити навчання, за які я почав оплачувати солідні гроші, і це почало виводити мене з такої території комфорту, і моє мислення почало програмати зовсім інші русла. Русла там, де справді я даю цінне, і люди з задоволенням за це цінне платять гроші, отримують той результат, який їм потрібен. І також будь готовий, що дерево, яке ти посадиш, воно має перше вирости, щоб дати тобі плоди. Тому що більшість якраз інфопідприємців не можуть дочекатись до того моменту, коли все-таки плоди будуть набагато більшими. Дехто чекає перших плодів, а ви знаєте, що дерево, коли родить перший раз маленьке деревце, воно не дасть багато плодів. Поступово з кожним роком це буде зростати. І скільки це буде потребувати часу, залежить тільки від тебе. Якщо тобі подобається ораторство, спікерство, тренерство, як хочеш це називай, просто ділись з людьми, передавай їм цінну інформацію і насолоджуйся, відпочивай. От заді мене зараз люди насолоджуються життям, відпочивають і радіють, тому що вони собі виділили час на відпочинок. Я зараз також відпочиваю, бо я люблю те, чим я займаюся. Люби також свій напрямок, розвивайся також і дій кожного дня. Люби, радій, живи. З тобою був Ростислав Романів. На зв'язку. Па-па.